10 програм, що фінансуються з міського бюджету, мають абсолютну соціальну спрямованість. Частина з них діє лише в Покровську. Розробляючи їх, намагались врахувати потреби різних верств населення. Одна з програм направлена на допомогу учасникам АТО та ООС. Це пільги будуть надаватися тим, хто отримав довідку про участь в антитерористичній операції і ще не отримали посвідчення учасника бойових дій. Це буде пільга надаватися у розмірі 50% на житлово-комунальні послуги, а потім, коли вони вже отримають посвідчення, це будуть пільги надаватися з державного бюджету у розмірі 75%. А чорнобильцям раз на рік будуть компенсувати вартість проїзду на санаторно-курортне лікування. З приєднанням сіл та селищ Покровська громада стала багатшою на 5 осіб, які відсвяткували своє сторіччя. І поважний вік кожного відзначають стипендіями. Це буде виплачуватися стипендія в розмірі 1000 гривень щомісячно. Одне з найближчих до Покровська сіл – Гришине, і в ньому мешкає сторічна бабуся. А от почесного жителя в селі немає жодного. І, можливо, коли призначатимуть статус почесного громадянина всієї Покровської громади, врахують побажання гришинців бачити в цьому списку і їхніх мешканців. На сьогоднішній день у нас Бондаренко Катерина Миколаївна, вона одна була в районі, заслужений працівник культури, яка керує вже більше 40 років нашим хоровим колективом. Вона і цей колектив носить звання народного. Тобто і є такі учителя, які проробили весь вік у школі, віддали своє життя дітям. Для почесних громадян в Покровській громаді є окрема програма. Серед 10 затверджених на останній сесії також є програма з виділення коштів на безоплатне поховання пільгової категорії громадян. Це будуть особи, які являються почесними громадянами нашого міста. Також це особи, які являються інвалідами вітчизняної війни, учасниками бойових дій або мають особливі заслуги. Всі програми вже працюють. Кошти на їх реалізацію з міського бюджету виділені. А в таких селах, як Гришине, очікують розповсюдження дії не тільки міських соціальних програм, але й інших, що стосуються будівництва та ремонтів.